моє глибоке переконання, я про це вже говорив, ця осінь має пройти під знаком реформ. Минулої весни ми напрацювали базу для багатьох важливих і фундаментальних реформ, і ми маємо шанс, і я впевнений, ми маємо відповідальність, щоб кожну з тих реформ ми змогли розглянути в залі. Серед найголовніших я б назвав реформу освіти, реформу медицини, судову реформу, завершення судової реформи, пенсійну реформу і реформу парламенту. Цих 5 реформ я назвав би пріоритетними на цю осінь, на розгляд на порядку денному сесії. Більш того, я переконаний, що кожна з тих реформ потребує дуже детального, фундаментального і глибокого розгляду. Кожна з них несе важливі зміни в свою сферу, і за кожною з тих реформ стоять долі людей. І тому я вважаю, що кожну запропоновану реформу парламент має розглядати за повною процедурою, розглядаючи усі правки і відповідно приймаючи рішення після повного, системного і професійного розгляду. Звичайно, такий підхід зумовить більш тривалий розгляд кожного з тих законопроєктів. Для прикладу я вам скажу, що реформа медична має 893 правки. Реформа освітня має 1700 правок, з них 600 відхилених. Зміни до кодексів, завершення реформи судової має майже 5 тисяч правок. І те, що ми маємо на сьогодні рішення комітету, пенсійна реформа має 2100 правок. Тобто зрозуміло, що кожна з тих законопроєктів і кожна з тих реформ може забирати день або навіть кілька днів для повноцінного розгляду усіх правок. І тому я хотів би, якщо ця логіка приймається усіма фракціями і комітетами, а я переконаний, що тут нас суперечок не буде, щоб ми налаштувалися на дуже ґрунтовну роботу по кожній з тих реформ. Я вже це говорив і пропоную, щоб ми розпочали розгляд з освітньої реформи. Освітня реформа, як я вже наголошував, має велику кількість правок, але разом з тим я вірю і сподіваюся, що ми протягом першого дня зможемо її розглянути і прийняти рішення. Також на порядку денному осені дуже важливі будуть кадрові питання, які лишилися в нас ще з весни минулого року. Поміж них і Рахункова палата, і Уповноважений з прав людини, і склад ЦВК. І теж, я впевнений, це має бути серед прерогатив на цю осінь, на цей пленарний період. І також переконаний, що ми повинні сконсолідуватись навколо цих питань.